У Чернівцях запроваджують регіональну платформу для комунікації бізнесу із представниками місцевої влади. Детальніше про її роботу та про результати програм підтримки місцевого бізнесу, які діють на Буковині, розповіли на брифінгу у військовій адміністрації. Усі подробиці далі у сюжеті. Чернівецька область активно працює над підтримкою місцевого бізнесу та зміцненням економіки краю, що є важливим елементом допомоги Збройним силам України та загального розвитку держави. Одним із ключових аспектів цієї діяльності є запуск нових програм підтримки підприємництва, а також покращення співпраці між бізнесом та місцевою владою. Відтак, на сьогодні в області діють 7 програм підтримки бізнесу, які вже приносять реальні результати. Підприємства отримують нове обладнання, створюються нові робочі місця, а також запроваджуються альтернативні джерела енергії. Ці ініціативи спрямовані на зміцнення економічного потенціалу регіону та підвищення рівня добробуту місцевих жителів. Особливо значущою новиною є запуск з платформи «Діалог влади та бізнесу», яка дозволяє підприємцям швидко вирішувати проблемні питання та комунікувати з представниками місцевої влади. Ця платформа створена за ініціативою президента України Володимира Зеленського і є важливим інструментом для налагодження конструктивного діалогу та розвитку економічного клімату в регіонах, ділиться начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Такої платформи, як «Діалог влади і бізнесу», яка буде підтримувати наш сьогодні розвиток економічного напрямку нашої країни, нашого регіону, підтримати у всіх складових, це ті такі проблеми, які виникають у бізнеса і підприємців, і сьогодні працюють і допомагають фронту, працюють, сплачуючи податки. Щотижня на платформі проводитимуть відкриті онлайн-зустрічі, де підприємці зможуть висловити свої проблеми та отримати реальні пропозиції щодо їх вирішення. Руслан Запаранюк розповідає, що також заплановані офлайн-форуми, де будуть обговорювати питання розвитку виробництва, підтримки бюджету творючих підприємств, залучення профільних міністерств та представників громад. Для цього будуть постійно зустрічатися онлайн з підприємцями, з бізнесом нашого регіону. На портальній основі ми будемо постійно проводити такі регіональні форуми для нашого бізнесу, для підприємців. Головною метою цих заходів є створення умов для збільшення кількості нових підприємств, розширення існуючих виробництв та покращення надходжень до місцевих бюджетів. Така багаторівнева система комунікації між владою і бізнесом стане фундаментом для формування загальнонаціональних пропозицій, які будуть розглядатися на засіданнях Конгресу місцевих та регіональних влад, додає перша заступниця начальника Чернівецької ОВА Альона Атаманюк. Якщо ми говоримо про загальнодержавну ініціативу грантові проекти є роботи, то на сьогоднішній момент в області отримано грантів на суму 175 мільйонів гривень в проєктах є робота, також 135 мільйонів гривень – це в рамках грантових проєктів, які стосуються напрямку природної промисловості. Тобто загалом понад 300 мільйонів гривень з 2022 року, з моменту старту програми є робота, наш місцевий бізнес, наші місцеві підприємці – до слова, як зауважили під час брифінгу керівники ОВА, завдяки ефективній співпраці в умовах війни, наш регіон має змогу не лише підтримувати економічну стабільність, а й зробити значний внесок у захист країни. Діана Добин, ДТМ Дня, ТВА.